Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами вівторка. В студії Юлія Вітряк. Сьогодні до Кривого Рогу евакуйовані ще 76 жителів Зеленодольська, Малої та Великої Костромки і Високопілля. Люди змушені залишити свої домівки через постійні артилерійські обстріли ворога. Покинути прифронтові території допомагає військова адміністрація Кривого Рогу. Не відмовляють нікому. Сьогодні 5 комунальних автобусів з міста вранці забирали мешканців сусідніх громад. Олег Хендриксон повернувся із Зеленодольська. Жителі Зеленодольська звикли жити з відчуттям того, що ворог поряд, за лічені кілометри. Багато людей виїхали, інші від'їжджали і поверталися, проте дехто лишався у місті. Сприйняття ситуації змінили останні дні. Це як будто у тебе во дворі, над твоєю головою літає все. Окупанти не припиняють артилерійських обстрілів по населеним пунктам району. К сожалению, оккупанты продолжают системные обстрелы прифронтовых населенных пунктов, бьют по жилым кварталам, школам, детским садикам. Гибнут и получают ранения совершенно мирные люди – женщины, пенсионеры, дети. Мы с первых дней войны оказываем прифронтовым городам и громадам Криворожского района, так же, как и жителям Херсонщины, помощь с эвакуацией из некоторых населенных пунктов. Уже вывезено до 70% жителей. Это позволило избежать еще большего количества жертв. Все, кто хочет эвакуироваться, имеют такую возможность. Работа продолжается, и мы будем помогать всем людям, которые также решат эвакуироваться в дальнейшем. Тимчасово поїхати подалі від території, які обстрілюються, Кривий Ріг допоміг землякам і сьогодні. Військова адміністрація міста направила до населених пунктів району 5 комунальних автобусів. Декому не вперше доводиться полишати власні домівки. У 2014 році бомбили Горловку, це Донецької області. Ну, я сиділа там до останнього, ну, прийшлось виїхати. Вже бомбили, не можна було тримати. Приїхала в Зеленодольськ. Живу тут 8 років. Город красивый, люди хорошие, гостеприимные. Ну и началась вот эта ж такая катавасия здесь. Я долго держалась, сидела, ну а что, все равно под бомбами, боюсь, а мне 83 года. Ну инсульт, ну и хочется поспокойнее уехать. Еду к внуку. У переважної більшості людей в Кривому Розі є де зупинитися. До сина поїду. Два місяці була в Кривому Розі, в суботу тільки приїхала додому. Позавчора і вчора це такі сильні обстріли були, що невозможно, діти кричать «їжай назад». Не одна, їду з своїм питомцем, а він розуміє мене, мабуть, з полуслова. Сказала сьогодні в сумку, він мовчки собирається в сумку. І я не знаю, як це благодарить, що це виділяють ці автобуси і в нашій владі. Спасибо. І Криворіжській владі спасибо, що вони це так заботяться про людей. Я не знаю, якби люди самі пішком йшли, чи я не знаю, що б робилося. Усім, хто потребує даху над головою, допомагають у Кривому Розі. Тут передбачені спеціально обладнані місця для тимчасового поселення з гарячим харчуванням і всім необхідним. Окрема увага батькам з дітьми, а також людям з інвалідністю. Військова адміністрація міста з початку повномасштабної війни організувала прийом понад 30 тисяч людей з прифронтових громад Криворізького району та Херсонщини. Сьогодні евакуювали ще 76 жителів Зеленодольська, Високополя, Малої Костромки і Великої Костромки. В Кривом Роге нами организована системная работа с переселенцами. Это помощь в эвакуации, прием, регистрация, расселение, медицинская и социальная помощь, бесплатное горячее питание, выдача продуктовых наборов и так далее. Мы одна страна, мы должны помогать друг другу. Вместе выстоим и освободим все наши города и села. Уверен, победа будет за нами и все люди обязательно вернутся опять в свои дома. У цьому закладі тимчасового перебування сьогодні 20 нових жителів. Велике спасибо, доїхали дуже хорошо. В сусідній кімнаті дитячий гамір і пустощі. Ці люди приїхали великою родиною, тому, кажуть, не матимуть часу сумувати. Прийняли нас дуже добре. Настільки довго не знаю, наскільки війна не закінчиться. Тому що в ті вибухи їхати просто нереально. Тим часом кухарі завершують приготування гарячого обіду. Після короткого перепочинку люди матимуть можливість поспілкуватися зі спеціалістами, які допоможуть оформити необхідні довідки. Та в разі необхідності проконсультують тих, хто прагне працевлаштуватися. Олег Хендриксон, Євген Жулай. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі вшановують учасників АТО ООС. Місто 6 років тому першим в Україні заснувало особливий день на честь цих героїв. Сьогодні покладанням квітів у меморіальному комплексі на проспекті Миру віддали данину вдячності тим, хто не повернувся з поля бою. Згадували всіх, хто поклав життя за країну. 14 червня 2014 року. Перша велика втрата криворіжців на сході країни. В небі над Луганськом був збитий літак Іл-76 з українськими військовими на борту. Загинули 49 українських військових, серед них шестеро наших земляків, десантників 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Перше в Україні Кривий Ріг започаткував день вшанування учасників антитерористичної операції на сході країни. У 2016 році міська влада підтримала ініціативу об'єднання солдатських матерів-ветеранів АТО, родичів загиблих бійців, про встановлення такої дати. Відтоді щороку в цей день ранок у Кривому Розі розпочинається з покладання квітів до пам'ятного меморіалу у сквері героїв. Учасники АТО, матері і дружини, керівництво міста, волонтери прийшли вклонитися пам'яті загиблих бійців. 14 червня – це святий день для нашого міста. Це день пам'яті загиблих в ООС і АТО. Ми ще в 16-му році цей день записали як день скорботи в статуті нашого міста. І всі роки ми 14 червня пам'ятаємо о загиблих героях нашого міста. Не дивлячись на те, що зараз війна, ми виконуємо всі соціальні програми. Ми підтримуємо і Збройні Сили України, і Національну гвардію, територіальну оборону, безумовно, наші правоохоронні органи. І жоден ветеран, жодна сім'я загиблих не є поза увагою в нашому місті. Програма підтримки учасників АТО ООС та членів їх сімей діє у місті вже 8 років. Криворіжців, що пройшли через сучасну війну, дедалі більшає. Працюють громадські організації, що об'єднали військовослужбовців, родини загиблих. З роками біль матерів, які втратили своїх дітей на війні, не вщухає. Ми цю біль з 14-го року держимо в собі і стараємося от згуртуватися от сьогодні все. І ці батьки, які зараз своїх синів ховають, у їх, як кажуть, теж біль. І це наша теж біль, тому що це наші сини. Як казали, що не буває, от кажуть, що він з дідома, там він то, не буває синів без батьків. Є мати Україна, значить вони всі сини України. І ця пам'ять повинна бути, поки ми живі, поки наші діти, внуки живі. Мати воїна, який в 15-му році загинув. Ну, він не загинув, а помер від інфаркту при виконанні обов'язків по захисту України. Що сказати, це дуже важливий день, тому що всі наші хлопці, всі наші діти, наші українці, громадяни України пройшли дуже важкий шлях із 14-го року. А зараз взагалі повномасштабне вторгнення, не знаю, вони допомагають усім нам. А ми з тими хлопцями завжди, кожного дня. Самі душі людей твоїх упокою, і нині повсякчас і на віки віки. Наші герої живі, поки їх пам'ятаємо. Тому ми зобов'язані пам'ятати кожного героя, який з 2014 року віддав своє життя за Україну, за нас з вами. Адже життя – це найцінніше. І наші воїни віддали їх, щоб ми сьогодні могли жити під мирним небом. Війна йде 9-й рік. Повномасштабна почалася трошки пізніше. Але всі герої, які віддали життя з 2014-го, у нас поіменно викарбовані. Ми їх пам'ятаємо і зобов'язані завжди їх згадувати. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день. Учасники АТО ООС сьогодні на передовій. А для когось через тяжкі поранення бої скінчилися.
Та вони все одно бажають бути потрібними, передавати досвід, наближати перемогу разом з усіма. Життєві історії кожного з них – це героїзм при виконанні бойових завдань та біль від втрати побратимів. Про тих, хто на початку російсько-української війни у перших рядах пішов на схід України і дав відсіч кривавій агресії. Наш наступний сюжет. Душу Богові, життя Україні, честь для себе. Одне з таких гасел у 2014-му об'єднало сотні криворіжців, хто взяв у руки зброю та вирушив на схід України боронити її незалежність. З кількох спроб потрапив до лав ЗСУ і Валерій Годзь. У 2015-му у складі 17-ї танкової бригади потрапив під Бахмут. Кукуруза у нас так називалась місце, бо ми стояли в кукурузі, обслуговували Попасну, Звановка, Нова Звановка. Потім нас перевели з першої лінії на другу, ми переїхали в Сєвєрськ, побули в Сєвєрську трохи і нас послали на полігон, на Широкий Лан, на навчання. Через проблеми із серцем фронт для Валерія закінчився. До року військової служби у зоні АТО йому не вистачило якихось 10 днів. Втім, події 24 лютого змусили вже літнього чоловіка прийти до штабу тероборони. Під воротами УБД я запустили на території гранатометчики. Я запустили це. Ой, дядько, щось старий. А скільки вам років? Я говорю, не помню, вже не помню. Вже. А паспорта немає. А, доброчинники є, здали йому, каже, вже більше 60, а там обмеження 57. Ну і на тому в мене все кончилось. Андрій Слецький – боєць батальйону матеріального забезпечення. Був призваний до лав ЗСУ у 14-му. Від професіоналізму військовослужбовця та його побратимів залежала боєготовність українських частин. В основному забезпечення було 93-ї бригади боєприпасами. Ми везли на позиції боєприпаси і туди, в сторону Іловайська, і нас завернули, бо був сильний обстріл. І нас перекинули на другу частину, так сказати. І ми почали круглосуточно, у нас почалось підвоз боєприпасів, боєприпаси. Ми все на позиції возили неділями, возили боєприпаси вагонами, машинами, неділями. Це все везлось. Страшні бої були. Звільнився Андрій у 2021-му. Каже, тоді й гадки не мав, що вже за рік знову одягне форму та вирушить боронити країну від ворога. Я не підлягав мобілізації, як би так сказати. Спецучет у мене був, але я неділю приїжджаю з роботи додому, я на телефоні хлопцям дзвоню, як там, що там, я не можу, я не ходжу так по квартирі, дзвоню, вони кажуть, ти ілі приходь, ілі не мішай. І пішов він у військомат і повернувся. На шляху до перемоги усі криворізькі військовослужбовці проявляють неймовірну мужність та звитягу, впевнені у військовій адміністрації міста. Та й ціна висока. Тільки за офіційними даними, війна з російськими окупантами вже забрала життя понад сотні наших захисників. Є серед них і учасники бойових дій у зоні АТО ООС. Дев'ятий рік ми вшановуємо всіх наших героїв, які загинули. Наших криворіжців, які віддали своє життя. Ми шануємо наших живих героїв, які навіть після АТО тим чи інакшим способом повернулись до життя, але сьогодні знову змушені стати на захист нашої держави. Це наші воїни, які взяли в руку зброю і віддають найцінніше своє життя. Тому ми низько вклоняємось цей день всім загиблим. Ми дякуємо і низько вклоняємось всім живим. Я впевнена, що ми скоро переможемо, тому що правда за нами, Бог з нами. І дев'ятий рік ми виборюємо справжню свободу і справжню незалежність, на превеликий жаль, своєю кров'ю і такою великою ціною. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день. Війна забирає кращих.
Сьогодні Кривий Ріг навіки попрощався зі своїми героями – Андрієм Тімаковим та Сергієм Неустроєвим. За покликом душі бійці пішли захищати країну, життя обох обірвалося на початку червня. Дар'я Юськова була на церемонії прощання. Загинув за Україну. Андрій Тімаков – криворізький воїн. Йому було всього 40. В кінці квітня за покликом душі пішов боронити свою країну, служив у підрозділі Нацгвардії. Попри тиму кажуть, одним з перших відправився на передову біля населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. 8 червня через артилерійський обстріл Андрій отримав поранення, несумісні з життям. Мені випала честь знати Андрія особисто, а також проходити з ним службу в одному підрозділі, тому що Андрій був дуже гарною людиною. Дуже справедливою людиною, дуже дисциплінованим і цілеспрямованим військовослужбовцем. Він виконав свій обов'язок до кінця, тому наш обов'язок з вами – пам'ятати про Андрія, про таких героїв, як Андрій, тримати цю пам'ять в серці, передавати його майбутнім поколінням, заради кого він поклав своє життя. Попрощатися з криворізьким захисником прийшли сотні людей – любляча родина, друзі, однокласники та небайдужі криворіжці. Згадують, він був відчайдушним та хоробрим. Така втрата залишить слід у серці кожного, хто його знав. Він виріс на моїх очах. Це була добра, спокійна, весела дитина. Вічна пам'ять і слава герою, герою Андрію. Ми будемо завжди пам'ятати. Ніколи не простимо те, що сталося з нашою батьківщиною. Поки живі, будемо пам'ятати про Андрія. До війни Андрій був представником мирної професії – будівельником. Любив свою роботу та колектив. Був дуже веселою людиною, відзивчивою, дуже діток любив. Завжди приходив на допомогу, багато друзів мав. Його дуже любили друзі, цінували. Він позитивна людина була. Дуже шкода, що так трапилося. Дуже шкода. Поховали Андрія на алеї героїв центрального кладовища. Сьогодні тут прощалися ще одним криворізьким бійцем – Сергієм Неустроєвим. 31-річний воїн служив у 60-й окремій піхотній бригаді. Під Херсоном його життя обірвалося. Це наш найкращий друг. У нього позивний «Святой». Він був для нас як батько. Завжди прийде на допомогу, в будь-якій миті витягнеться, завжди допоможе. В будь-яку мить прийде, коли зовуть, коли не зовуть, прийде, завжди співчуває, завжди поможе. Але бандитська пуля його скосила, як ми не знаємо що. І ми дуже співчуваємо його родині, так само і нам дуже жалкуємо за тим, що ми втратили такого хлопця, такого бойового товариша, якого нам ніхто не замінить. Сергієм нас об'єднилось, дружило. И любовь к игре в шахматы. Вот. Ну, наверное, еще тут как бы сработала взаимная симпатия друг к другу. Может, я не так долго его знал, как другие, но последние несколько лет мы очень с ним по возможности часто общались, когда он был в Кривом Роге. И он всегда относился уважительно ко всем, очень скромный, приветливый, порядочный человек. Близькі Сергія знають як спортсмена. Займався легкою атлетикою, плаванням та тенісом. Багато років працював слюсарем на одному з криворізьких підприємств. Як на роботі, так і в житті все робив сумлінно та був прикладом для інших. Прийшов до нас в 11-му році, після армії, срочної служби. Працював, добре працював, молодець. Один із кращих працівників був. Ну, в своїй житті читав, крім війни, мабуть, нічого не бачив. В 14-му на переподготовку призвали, після всього це почало, це з Заварухіна. Вернувся, опять поработав, потім в 16-му году опять призвали. Півтора года где-то під Луганском, где-то під Старбешем в разведроті служив. Коли війна повернулася з новою силою, Сергій полишив роботу у Бельгії і знову пішов захищати країну. Герої не вмирають, вірять усі, хто сьогодні прощався з Сергієм. Ті, хто віддав життя за Україну, завжди житимуть у пам'яті земляків. Дар'я Юськова, Олексій Правицький, «Цей день».Від прийому людей у пунктах реєстрації до розселення та видачі продуктових наборів. Такий алгоритм роботи з переселенцями започатковано в місті з перших днів війни. У Кривому Розі працює 30 закладів тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб. Про життя нових криворіжців на новому місці, розкаже Іван Проводов. Це квартира нашої, в сільській раді працювала
вся повністю, це її квартира задня, оце сюди попала. Ракета, це моє ось вікна, це лоджа моя, це сараї наші, нема ніде нічого, все ось, це наші сараї. Галина Бражник гуртає в телефоні фотографії напівзруйнованого села та не стримує сліз. Наприкінці травня, після чергового обстрілу Великої Костромки, жінка разом з чоловіком та сином евакуювалися до Кривого Рогу. Зразу було трошки, ну, можна було в магазин піти, і на роботу ми ходили. Я працюю в школі напівставки техпрацівницею. Ну, а коли вже почали обстрілювати і касетними, і з ураганів, і ночі, і днем, то з підвала не вилазили і сутки, і двоє. Ну, водички перенесу там, щоб покормити таблетки, все. І старалися не виходити. Ну, тоді, коли прочитали, що є можливість виїхати в Кривий Ріг, зібрали, що було, та й приїхали. Вже два тижні родина Галини отримує допомогу від міста в одному з закладів тимчасового перебування. Прийняли нас дуже. Перша допомога, зразу на другий день врачі, накормили, водичка, ну все, що, кожну минуту, деякий порошок, деяка шампунь, все необхідне. І кросовки, то, що як бігли з підвала, так і голі бусі, як той казав. А те, що накидали ми ночі, ми не бачили, що ми там і кидали. Оказалося, простинь та підодіяльники, не те, що треба. Цей заклад розпочав роботу з переселенцями з квітня. З того часу тут знайшли тимчасовий прихисток майже 160 людей. Від оформлення статусу ВПО та державної допомоги до отримання всього необхідного для першочергових потреб. Місто кожного дня займається переселенцями. Я вважаю, що ми створили всі умови і для діточок, щоб їм було зручно і вони навчалися. І розвивалися в нашому місті, щоб вони не відчували себе покинутими. Ми надаємо і медичну допомогу, і всі види допомоги для наших переселенців. Ігор та Дмитро з окупованих селищ Херсонщини. Перебралися річками, тракторами. Ну, хто як міг, так і би. Хлопці молодці там своїми силами, теж як партизани, переправляли людей. Їм там героїв України треба давати. Нещодавно чоловіки переїхали з закладу, але за теплий прийом та на прохання адміністрації залишили після себе подарунок. Своїми руками облаштували на подвір'ї справжній город. За ним вже доглядають переселенці. Нині ж заклад готовий до прийому нових мешканців. Для них обладнано 100 місць тимчасового проживання. На даний час у нашому закладі 19 людей, із них 6 діточок. Їм приділяється велика увага, ми їм співчуваємо, їм надається і гуманітарна допомога, і від міста, і від різних організацій. За підтримки військової адміністрації міста, для 30 таких закладів придбані медикаменти, канцтовари, дезінфікуючі та очисні засоби, одяг та іграшки для дітей. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Цієї ночі на 7-му Зарічному сталася трагедія. З ложі багатоповерхівки випала дівчина-підліток. Що сталося, з'ясовує поліція, а сусіди діляться своїми думками. На місці загибелі дитини була Надія Шевченко. «Ти там жива?» – такі крики чули сусіди цієї 9-поверхівки на 7-му Зарічному близько опівночі. Згодом з'ясувалося, що це підлітки 6-го поверху гукають до дівчини, яка випала з цього вікна. Здесь вот це спальня, кухня і балкон, а туди лоджі виходить. Вона з лоджі впала? Да, це лоджі. То це і, ну, кажуть, слышали вздохи, три вздохи. Чуєм крик. Сразу крик і там возня. І все, більше мені нічого. Там ото этот обгорожений дитяча площадка, і вона упала це між уголок і між площадкою. Прибувши на місце події, медики констатували смерть дівчини. Зламані штахетки огорожі, ще свіжі криваві плями на асфальті, така картина тут зранку. Сусіди розповідають, загибла сюди переїхала недавно, зав'язала дружбу з іншою дівчиною, яка в татовій квартирі приймала сумнівні компанії. Вчора саме така вечірка завершилася трагічно. Батько – хазяїн квартири, з жіною розійшовся, жена десь на Леніна живе.
батько в армії служить. І він приїжджав на 3 дні додому. І Дарина попросила у нього дочь. Їй 17 років. Він дав їй ключі. І от стала приводити друзів, незвісних откуда. Вона вже как бы дівчинка взрослая, довіряв, мабуть. Ну, вона ж водила компанію, я скільки разів Сереге дзвонила, що забери ключі, забери, водить. Ну, так случилось. Навела там компанию большую. И все, попили водки. Дочь моя видела старшая, говорит, там среди них какие-то наркоманы еще были. Ну, там мало ж. Ну, ми нічого не знаємо, тільки слышали гупот. Поліція встановлює обставини загибелі неповнолітньої. У дворі будинку виявили тіло 13-річної дівчинки без ознак життя. Правоохоронці встановили, що неповнолітня випала з вікна 6-го поверху, внаслідок чого померла на місці. Поліцію та швидку медичну допомогу викликали сусіди. Вказаний факт зареєстровано, обставини події з'ясовуються. Надія Шевченко, Вадим Діденко, «Цей день». Вступна кампанія 2022 в українських вишах на старті. Криворізькі заклади вищої освіти активно готуються до зустрічі з майбутніми студентами. Про спеціальності Криворізького національного університету та особливості прийому – Дар'я Юськова. Інноваційний, сучасний та один з найкращих в Україні. Криворізький національний університет – кузня кадрів для міста і країни. Зараз тут проходить активна підготовка до вступної кампанії. Велика кількість професіоналів в одному виші і випуск тисячі кваліфікованих спеціалістів щороку. Криворізький національний університет – авторитетний заклад вищої освіти. Він гідно представляє Криворіг на всеукраїнському рівні. Цьогоріч, завдяки плідній праці викладачів та студентів, заклад посів почесне 26-те місце в академічному рейтингу топ-200 закладів вищої освіти. Для того, щоб готувати найпотужніших фахівців, ми на сьогодні маємо 6 факультетів, які готують сучасні спеціальності, затребувані ринком. Ось, і переважно, звісно, наші випускники, вони орієнтовані на Криворізький регіон і Україну, але зараз багато сучасних спеціальностей, вони є дуже універсальними, тому наші випускники працюють в більшості провідних країн світу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Європі, Китаї. В стінах Криворізького національного можна отримати технічну освіту різних рівнів – від бакалавра до доктора наук. У нас є різні форми підготовки, як дистанційні зараз, так і очні. Ось, звісно, хочеться сподіватися, що ми повернемось до звичайної форми офлайн-навчання, як зараз кажуть. Ось, і ми до цього готуємось, готуємо нашу лабораторну базу. Ми готуємо курси, нові курси розробляємо, навчальні програми. І ми повністю готові, навіть ми готові до того, що якщо так буде треба, ми можемо і маємо такі технічні можливості провести в дистанційному варіанті навіть вступну кампанію. Активно готуються до вступної кампанії усі 6 факультетів університету. Серед них і славнозвісний електротехнічний факультет, зокрема, кафедра електромеханіки. Чимало часу її студенти проводять в лабораторіях. Тут і сучасна обчислювальна, і мікропроцесорна техніка. Саме в цій лабораторії ми зуміли зібрати досить потужні мікроконтролери, скажімо, таких всесвітньо відомих фірм, як ABB, Siemens і так далі. Причому тут ми вчимо студентам основам програмування цих мікроконтролерів. Тут є лабораторні стенди, де повністю автоматизований цикл виробничий або технологічний, скажімо, водовідливу, де поширена ця технологія у всіх наших шахтах, або керування вентиляторами, насосами. Студенти факультету кажуть, прийшли навчатися до університету за покликом душі і про вибір не жалкують. Мені в школі подобалась фізика, тому я обрав цей факультет і цю спеціальність, тому що вона зв'язана з економікою. А економіка, вона сприяє розвитку будь-якої країни. Дуже багато викладачів, які добре знають свою справу, і з ними можна добре побалакати. І студентське життя дуже цікаве тут. Мені сподобалось навчатися тут ці 3 роки, тому що я розкрила свої таланти, свій потенціал у
таких масштабних заходах, які проводяться тут, як студентська осінь та студентська весна. Я пішла до студентського самоврядування і вирішила, що цікаво стати лідером, і стала головою електротехнічного факультету студентського самоврядування. Чекають на майбутніх фахівців інженерних спеціальностей і викладачі кафедри автоматизованих електромеханічних систем промисловості та транспорті. Вона і затребувана, і одна з найстаріших в КНУ. Ми запрошуємо всіх, хто має прагнення і має здібності в математиці, в фізиці, але головне в тому, щоб мислити в сучасному рівні розбудови систем електромеханіки з питаннями комп'ютерного керування, інтелектуальними системами. Всіх цих людей ми запрошуємо до нас в наш вуз. І повірте мені, вас чекають дуже цікаві, змістовні роки студентського життя. Цьогорічна процедура вступу до Криворізького національного університету, як і до всіх українських вишів, набагато спрощена. Представники університету кажуть, цьогоріч є активний попит серед вступників на спеціальності технічного спрямування. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день. Мандрівник як професія. Подорожувати планетою і надихати інших теж треба вміти. Вважають на геофаку КДПУ, що готує спеціалістів за напрямком туризм. Вивчають як класичні дисципліни, так і ті, що диктує час. Більше розповість Ірина Павленко. Треба в спеціальності геофаку КДПУ для тих, хто не уявляє свого життя без наплічника, мапи та розкладу літаків чи потягів. Через війну в Україні туризм не на часі. Але за прогнозами фахівців, після перемоги очікують на справжній туристичний бум. Інтерес до України дуже сильно зростає. І, власне, зараз вже з'являються туристи-екстремали, які приїздять із-за кордону, вже в Києві іноземців доволі багато. І тому, напевно, ще спектр різних видів і в Україні в цілому, і в нашому місті також буде розширюватися. Відповідно, запит на дану професію, він все-таки не втрачає своєї актуальності. Разом із новими світами студенти відкриватимуть для себе нові види туризму. Це індустріальний туризм, візитівка нашого міста, і екстремальний, і, звісно ж, відповідно до війн часу, мілітарі туризм. Третьокурсниці Саші до вподоби індустріальні вояжі нашим містом. Але для дослідження обрала саме військову тематику. У мене буде курсова робота наступна за військовим туризмом. Буду збирати деякий матеріал. Якщо буде можливість, відвідаю міста, які вже звільнено. Ми побачимо, навіть зараз ми бачимо, що у Києві вже розвивається потроху військовий туризм. Є дуже багато танків на вулицях залишилось, і з цим роблять багато виставок. Дуже багато роботи в нас такої більш по розробці екскурсій різноманітних турів. Ми вчимося зараз це робити, щоб після того, як ми переможемо, ми могли заново відбудовувати туризм в Україні і особливо у Кривому Розі. Від початку війни Кривий Ріг прихистив понад 60 тисяч переселенців із 15 областей України. Тож зараз екскурсії містом Козака Рога у топі. Марко працює в Інституті розвитку міста, який активно сприяє знайомству нових криворіжців із містом довжиною в життя. Робота із дітьми, тому що вони наразі знаходяться у стресовому стані. Кривий Ріг відомий, по-перше, з індустріальним туризмом, але наразі це неможливо, так як підприємства зачинені для відвідування. Але ми маємо можливість роботи з дітьми та проводити екскурсії містом в майбутньому, але з дотриманням усіх умов та заходів для безпеки. Унікальний туристичний факультет із своїм комплексом напрацювань та навичок, яких за плечима не носити. Хіба що в туристичному рюкзакові, вважає викладач Олександр Матіщук. Протягом навчання за 4 роки студент може отримати ще декілька додаткових спеціальностей, так званих сертифікатних програм. У нас їх декілька йде, це такі як активний туризм, економіка підприємство, інтернет-маркетинг, екскурсознавство, туристичний гід. Додаткові знання студенти здобуватимуть паралельно з базовими. Це досить унікальне. У нас навіть в Україні це перша, скажімо так, проба була. І студенти вже навіть учаться згідно цього. Наступного року якраз буде йти вибір студентів відповідно по цих сертифікатних програмах. То відповідно, якщо студенти будуть вступати цього року, вони вже обов'язково 100% йдуть відповідно до таких планів. Ірина Павленко, Євген Жулай. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана».